Якщо готуватися не влітку, то зима не застане зненацька, переконані комунальники Рівного. Тому роботу з підготовки до зимового періоду вони розпочинають відразу після закінчення попереднього. Відтак і до приходу морозів та снігопадів шляховики краю були готові. В запасі наразі є 6 тисяч метрів кубічних піску та 3 тисячі відсіву. Підготували і 1000 тонн солі. На балансі ШЕУ знаходиться 31 одиниця спецтехніки. На сьогоднішній день практично можна забезпечити технологію, і в нас ще, як ви бачите, що не було ще випадків на протязі останніх років, що ми десь не змогли пропустити транспорт або інші речі, або не змогли довести хворого до лікарні. За словами шляховиків, наразі вони цілком контролюють ситуацію з вчасним розчищенням доріг. Підтверджують їх слова і працівники Державтоінспекції Рівного. За добу дорожньо-транспортних пригод по вині дорожніх організацій комунальних і зв'язку з слизьким дорожнім покриттям, як говорив Олексій Віталійович, не сталося. Проїзд по місту забезпечено, є проблеми з дворовими, незначні з дворовими територіями. Дуже багато власників транспорту ще не поміняли літню резину на зимню. Є проблема, вони із-за цього трошки уповільнений рух по місту Рівне, але проїзд забезпечено. Слідкуючи за прогнозами синоптиків, комунальники заздалегідь почали готувати автошляхи до налипання мокрого снігу, що спричиняє ожеледицю. Працівниками нашого підприємства суміжно з працівниками дорожнього нагляду Державтоінспекції було прийнято рішення попередньої оброблення проїжджої частини вулиць соляними засобами. Що ми зробили вчора в районі 17-ї години, і що дало свій ефект, то є центральна частина міста, основні дороги знаходилися в, скажімо, задовільному проїжджому стані. Проте забезпечувати належний стан дорожнього покриття зимою шляховика міста нерідко заважають автомобілі, які їхні власники залишають на проїзній частині. Владислава Стецюк, Віталій Годилко, випуск новин.